Тривають змагання дитячої відкритої волейбольної ліги Маріуполя. У черговому поєдинку на майданчику спортивної зали загальноосвітньої школи номер 65 зустрічаються команди «Блокаут» з Мелітополя та «Фемелі-1» з Маріуполя. У четвертий ігровий день у змаганнях відкритої дитячої волейбольної ліги Маріуполя дебютували дві команди з Мелітополя – «Блокаут» та «Темп». Прознали про Маріупольську лігу. Недалеко їхати, рішили приймати участь двома командами. Дівчата у нас 5, 6, 7 до 9 року. Дуже раді тому, що нас запросили сюди. Надіємось на перемогу. У дівчат дуже невеликий досвід. Ми в цьому році тільки заявилися до дитячої ліги. Є досвід дружніх зустрічей і досвід чемпіонатів області. 16-річна Анна Загорєєва з команди «Темп» зізналася, що її з подругами об'єднала любов до волейболу. З дитинства хотілося чимось займатися і вибрала волейбол і не пожаліла ні разу. Команда «Темп» ставить ціль отримати опит і поіграти, отримати наслаждення від ігри. Настроєння отлічне, бойове, хочемо отримати велике кількість опиту і узнати нові команди і далі продовжувати грати волейбол. У відкритій Маріупольській лізі грають не тільки команди з Мелітополя. Також у нас є ще команда з Бердянська, мальчиків, і команда дівчаток з Мангуша. Так що Маріуполь не тільки наповнений маріупольськими командами, а ще й гостями з інших містів. Нам головне зробити дитячий спорт, дитячий праздник для дітей, що у них є можливість в цьому році проявити себе на волейбольному паркеті. Ну, це найперше. А хто виграє, хто програє, це вже второй момент. Завжди буде хтось побіжджений, хтось одержить победу. Мелітопольська команда «Блокаут» у своєму першому матчі впевнено переграла дівчат з команди «Фемелі-1» з Маріуполя у двох сетах. А після цього перемогла команду «Ліберті» з Мангуша теж 2-0. Також два виграші на рахунку мелітопольської команди «Темп». Олександр Капустян, Микола Козін, Маріупольська служба новин.